Дніпропетровщина завершує підготовку до другого етапу медичної реформи. 70% закладів спеціалізованої та високоспеціалізованої допомоги наразі готові до контрактування із Національною службою здоров'я. Воно розпочнеться із 1 лютого, і вже з квітня пацієнти у тих закладах зможуть безоплатно отримувати перелік послуг, гарантованих державою. Серед них визначені пріоритетні – допомога при інфарктах, інсультах, пологах, неонатальна допомога і рання діагностика онкологічних захворювань. Ланка первинної медичної допомоги вже повністю підключена до Національної служби здоров'я. Це сімейні лікарі, терапевти і педіатри. Інформацію щодо роботи закладів, фінансування від Національної служби здоров'я, аптек і програми «Доступні ліки» можна знайти на сайті електронної системи охорони здоров'я. Треба укласти декларацію сімейним лікарем, терапевтом або педіатром. Для чого це потрібно зробити? Для того, щоб ми пацієнта в системі ідентифікували і знали, куди за нього потім відправляти кошти. Ваш лікар або сімейний терапевт-педіатр або лікар наступної ланки надає вам направлення на певний вид медичної допомоги. Екстрену медичну допомогу отримують всі, незалежно, чи є в пацієнта декларація, чи немає. Обов'язок тримати і розвивати мережу медичних закладів буде покладено на громади, на рівень місцевого самоврядування. Тому ми перед тим, як ці заклади повністю перейдуть в їх володіння, як то кажуть, і управління, готуємо, оснащуємо, ремонтуємо, забезпечуємо технікою.